Всім привіт! Зараз я направляюсь в центр міста. Хто не знає, я в Лондоні. Я б хочу вам показати, можна так сказати, реалії сьогоднішньої ситуації в місті, де живе більше ніж 12 мільйонів людей. Хочу вам показати, от, як зараз проходить весь, так сказати, процес збереження життя, як вони це все називають. About yourself і так далі, і тому подібне. Ось ці автобуси, як ви можете тут бачити. Вони стараються міняти зараз рівні карантину, який, ніби на їх думку, самий кращий для того, щоб зберегти життя, тому що зараз в Англії на даний момент, на 26 грудня 2020 року, тут поширюється якісь мутації якогось вірусу, який, по суті, такий самий, як коронавірус, тільки ніхто не знає, який він. Не знаю, як вам це пояснити красиво. Я просто знаю, що це вся фігня. Зараз Tier 4, це означає, що ви повинні сидіти вдома. Влада дозволила людям, вони ніби сказали, що не буде ніяких рестрикцій, тобто не буде ніяких заборон, щоб люди могли подорожувати по країні. Ну, що в Англії прийнято, що на Різдво люди, які, наприклад, працюють в Лондоні, щоб вони могли потім поїхати до своїх сімей. Буквально два дні перед Різдвом ввели цей четвертий тір. Люди, які живуть, по суті, тільки тут для того, щоб працювати, дуже багато людей залишилося самих і навіть зараз вимушений сидіти сам на Різдво вдома. І я такий не один. Вирішив сьогодні посвятити цей день цьому відео. Я надіюсь, що воно вам сподобається і ви проникнете цією атмосферою і будете вдячні за те, якщо у вас зараз, навіть якщо ви дивитесь це відео і ви самі, у вас в іншій кімнаті, або біля вас, або в іншому місті, але все рівно хтось є, будьте вдячні. Моя така, можна сказати, історія, чому я потрапив в Лондон, чому я вирішив іменно в цей час поїхати сюди. Це було складно. Я сказав собі, що якщо я це не вирішу зараз, я це не вирішу ніколи. І я не зроблю цей крок більше ніколи. Тому я вирішив взяти і поїхати. Я поступив в університет, який називається Middlesex University. У нас це проходить онлайн через Zoom. Ну це така, це окрема історія. Зрозуміло, чому це так бувається. На рахунок того, чому я вирішив поїхати в Лондон і взагалі, в принципі, чому я вирішив почати навчання тут, а те, чим я займався перед тим, тобто музикою, це, по суті, для мене зараз перехідний етап, коли я зрозумів, що це не те, чим я можу в майбутньому себе забезпечити. В плані всього і робота, і життя, і так далі, тому подібне. Тому це було рішення прийняте тільки мною. Мене до цього ніхто не заставляв. Коли в мене це все вийшло, я, якщо чесно, трошки був в шоці. Я не розумів взагалі, що відбувається. Коли я це все зрозумів, вже було пізно щось робити. І я просто поїхав. І тут ви просто розумієте, що оцей весь пафос, оцей весь, типа, от я в Лондоні з чашечкою кави, Старбаксу, гуляю собі по гайд-парку. Це все настільки складно, просто собі не можете уявити. Якщо ви не вірите в себе, вас ніхто не повірить. Всім просто до сраки. Я не скажу, що було якось важко в перший момент, я наоборот був дуже радий. У мене почнеться нове життя, а з другої сторони, це можна сказати, нове відкриття в моєму житті. І новий такий експеріенс, який я би зараз, якщо чесно, ще раз не хотів пережити. Певно, я до чогось був не готовий. Це не є проблемою, тому що як тільки ви відкриваєтесь якимось новим можливостям, перед вами відкривається ваше нове я. Я це зрозумів, можливо, для вас це буде скучно і ви не зрозумієте,
розумієте взагалі, для чого я це роблю і для чого я зараз взагалі вам це говорю. Але я вам скажу, що якщо ви втрапили в якусь халепу і ви відчуваєте, або ви вирішили кардинально поміняти своє життя і поїхати кудись, куди ви не знаєте, їдьте і робіть це. Тому що як тільки ви вийдете з своєї зони комфорту, ви побачите, що ви не та людина, до якої ви привикли. Ви подивитесь на себе з іншої сторони, і ви скажете собі, блін, а я дійсно сильний. І якщо я витримую це все, я витримую будь-що. Це вам дасть сили жити. В цьому вся краса. Якщо ви додивились моє відео до цього моменту, буде ще друга частина, в якій я більш детально розкажу про мій курс, про те, як виглядає мій кампус, в принципі, якісь цікаві деталі, які я зрозумів під час навчання. Тому якщо вам цікаво, чекайте, відео буде незабаром.